Сьогодні Львівська національна опера вшановує трьох великих режисерів: Романа Вітюка, Ярослава Федоришина, Сергія Проскурні. Сьогодні ті душі, власне, входять в ті стіни, з якими в них пов'язано теж в творчій біографії Львівська національна опера, як сцена і як площадка, на якій кожен щось в свій час робив чи творив. Якщо почати з Романа Віхтюка, біографія якого склалася досить, так би мовити, починалася у Львові, але склалася, що основна творчість випала на сценах Росії і Москви, то так чи інакше, чи свій ювілей, чи будь-яке відвідування Львова завжди було, це було відвідування Львівської національної опери. Існує такий міф, що мати Романа Віхтюка в свій час, будучи вагітною, прийшла на виставу «Травіата», і, власне, тут на цій виставі розродилася і прямо потрапила в роддом і народила майбутнього режисера. Якщо брати Сергія Проскурню, то, власне, недавно, 40 днів тому, на похоронах мати розказала, в той час вони жили у Львові, і що вона в 5 років привела Сергія Проскурню в театр на балет «Лоскунчик». І з цього дня він почав і в садику, і в школі весь час повторювати: «Мамо, я буду працювати в театрі». Народився ще один режисер. На жаль, доля склалася в Ярослава Федоровича трошки інакше. Батьки були репресовані, він народився в Сибіру, але приїхавши у Львів, повернувшись у Львів після закінчення Інституту культури в Харкові, він на сцені Львівської національної опери ставив виставу, дитячу оперу, і теж мріяв разом зі мною поставити на нашій сцені оперу-балет, яка би розповіла про особистість Сержа Лифаря. Я особисто запрошував теж і Романа Віхтюка поставити в своєму баченні і трактуванні оперу «Травіата». Ну, такої домовленості тільки не було з Сергієм Проскурні, бо, відверто кажучи, ніхто не сподівався, що він так рано нас покине. Якщо говорити про всі три мітці, були між собою знайомі і спілкувалися, і були абсолютно посвячені в творчість один одного.